Ви більше, ніж ми почули вчора та сьогодні. Я не думаю, що ми знаємо більше, тому що ми володіємо тією самою інформацією, якою володіє все суспільство, яке слідкує за цим всім. По кримським татарам дуже важливо показати системність політики Російської Федерації проти кримських татар в Криму. Тому що ми розуміємо, що буде казати Російська Федерація, що кримські татари в Росії щасливі, що кримські татари беруть участь у так званому парламенті, беруть участь у так званому уряді, що вони понастворювали всілякі там маріонеткові організації, Керим Берлігі і всілякі інші. Тобто Росія буде казати, що вона, можливо, відкриває провадження проти когось, але через те, що це потенційні терористи, екстремісти. Вона так і каже. Так і каже. А саме Україні треба доводити, що це все інсинуації. А як це можна довести? Слідчі ж не приходять і не питають, ти кримський татарин? Так. Або не пишуть в справах, тому що кримський татарин сидить, тому що кримський татарин. Сенцов сидить не за те, що він кримський татарин. Проти 7 журналіста справа порушена. І навіть серед оцих, яких звинувачують, кримських татар, яких звинувачують в причетності до Хізбут Тахрір, є Руслан Прімов, який скажімо, тут наполовину кримський татарин. Тобто вони кажуть... Принаймні, ми кажемо про те, що якщо брати перелік переслідуваних арештованих, то там переважна більшість. Да? Кримські татари, які складають лише 13%, 15% населення Криму. Якщо ви дивитеся зниклих, посаджених, то там 90%. Але Афанасьєв і Сенцов, як це б цинічно не звучало, будуть козирем в руках Росії. Скажуть, от бачите, не лише кримських татар. От. Да. В ситуації, коли в Україні може не бути прямих доказів, тому що, звичайно, ніхто підозру Російської Федерації не виписує, тому що це кримські татари, можуть зіграти дуже визначну роль другорядні докази. Наприклад, опитування свідків. Мені здається, що саме цим зараз хочуть займатися органи правоохоронні України, які відповідають за Крим. Вони хочуть опитувати свідків і взнавати в них інформацію, яка потім буде надаватися і в Міжнародний кримінальний суд, і в Міжнародний суд ООН. Тобто за відсутності прямих доказів ми можемо говорити про контекстний елемент того, що кримські татари утискаються як окрема національна етнічна група, що українцям створюються такі умови в Криму, що вони не можуть отримати право на освіту, що вони не можуть отримати нормальне медичне забезпечення, що їх вимушують, по суті, покинути свій дім, цю територію, через те, що вони належать до іншої групи. А по відношенню до інших національних груп – росіяни. Це, як ви називаєте цей спосіб доведення непрямий? Це, скажімо так, непрямі докази. Так, в міжнародному праві дуже багато, насправді, і вони спрацьовують у міжнародних судах? Так. Є приклади? Вони спрацьовують і в справах міждержавних, і в справах індивідуальних, коли осіб звинувачують. Тому що так само, ми говоримо сьогодні про Міжнародний суд ООН, але, наприклад, коли ми говоримо про індивідів, ви розумієте, що ніхто ніколи не побачить наказу, який підписав хтось на страту 100 чоловік. Але через непрямі докази, через систему свідків ми створимо систему, ієрархію, ми побудуємо як піраміду, яка нас виведе до того, хто віддав злочинний наказ. Тобто ви не погоджуєтеся з Сергієм, що по Криму позиція слабша, ніж по Донбасу? Ну, я не можу не по Сергієм, тому що я його не чув і не чув його аргументи. Я вам переказую. Все-таки на Донбасі в української сторони є доступ до фізичних доказів. Це першочергова річ. Напевно, що в цьому українська сторона може почувати себе краще. З Кримом ситуація така, що за адміністративним кордоном Україна не може нічого зібрати. Інакше кажучи, якщо вона навіть слабша, то чи вважаєте ви її програшною чи ні? Я думаю, що сьогодні, станом на сьогодні, на зараз, немає програшної позиції ні по Криму, ні по Донбасу. Але Україні треба дуже сильно працювати, це буде важка справа. І я не думаю, що є програшний якийсь однозначно сьогодні сценарій, чи в тій, чи в іншій ситуації. Щодо фізичних доказів, ну так, звичайно. В Краматорську ми отримали ракету, яка влучила у місто. Так само в Волноваха ми привезли шматок маршрутки, яку розірвали снарядом граду чи ще чогось. Мікрорайон Східний ми всі бачили, ми всі бачили трагедію людей, які загинули. З Кримом трошки важче, в отриманні фізичних доказів. Ми маємо судове рішення Росії по забороні Меджлісу кримськотатарського народу, вибор якого 2013 року брав чи не весь, або, скажімо, більше половини кримських татар, які мали право обирати і бути обраними. Абсолютно. Заборона Меджлісу кримськотатарського народу – це може бути одне з ключових свідчень того, що це і доказів, що це, власне кажучи, направлено на кримськотатарський народ як на окрему національну групу. Треба збирати все. Зібрати колекцію, потім вибрати найбільш чіткі випадки, які нам це покажуть.
Вчора Олена Зеркаль, представник України, заступник міністра закордонних справ, заявила про те, що вимагають попереднього рішення. Я от порівняла сьогодні Попередньо це називається для забезпечення позову, да, чи що? От щось я таке? сьогодні порівняла це, заарештувати обрання міри запобіжного заходу. Так ми порівнюємо якось з тим, так. що ми використовуємо у внутрішніх. Як, на вашу думку, чи стане суд на це прохання? Зараз Україна просить ті 4 дні, які ми зараз маємо слухань, вони відбуваються щодо тимчасових заходів. Як вони називаються? Provisional measures. Ви абсолютно праві, в українському праві це називається засоби забезпечення позову. Provisional measures? Provisional measures, так. Або засоби забезпечення позову. Тобто це ті засоби, які Україна просить ввести до вирішення справи по Так. суті. Тобто Україна каже про те, що порушення настільки серйозні, настільки системні, що ми просимо суд. Окей, ви ще не вирішуєте справу по суті, але примусьте Росію зупинити ці порушення до того часу, допоки ви не вирішите справу по суті. Це нормальна практика. Якщо ви порівняєте ті тимчасові заходи, які Україна просить застосувати Міжнародний суд ООН, і наші, Нагадаєте по суті, їх, до речі? Так, це заборона, це відмова від визнання кримськотатарського народу, Меджлісу кримськотатарського народу екстремістською організацією, це відмова від дискримінації кримських татар у Криму, це І українців. і українців, звичайно, Дякую. так, двох національних груп, абсолютно вірно. Це перестати фінансувати, постачати зброю сепаратистським угрупованням на зразок так званих ДНР, ЛНР, Можна харківських гіпотетично, от партизанів. уявимо собі, що суд Всі ж ухвалив кажуть- таке. Ні, уявимо собі, суд ухвалив такі рішення, як він забезпечується. Тобто суд, ми розуміємо, як запобіжні заходи обіймаються, коли є силовий апарат в тебе всередині держави. Да? Як це на міжнародному рівні відбувається? Тут я хотів додати, що насправді, якщо ви порівняєте тимчасові заходи, які просить застосувати Україна, і наші вимоги по суті нашого позову, вони майже ідентичні. Тобто, насправді нічого поганого не ставиться, навіть якщо Міжнародний суд ООН вирішить не встановлювати тимчасові заходи, бо в нас такі самі вимоги по суті справи. Те питання, яке ви задаєте, воно дуже проблемне, тому що дійсно апарат примусу в міжнародному праві інший. Коли ми говоримо про справи міждержавні, це Він дуже існує? важко. А чи він існує? Він існує в міжнародному кримінальному праві, коли ми говоримо про відповідальність індивіда. Коли ми говоримо про відповідальність держави, ще й постійного члена Ради безпеки ООН, то тут виникають проблеми. Головна проблемний момент в чому? Ми читаємо сьогодні багато коментарів, що Росія не буде виконувати рішення. Чому, в принципі, це схоже на правду? Тому що Міжнародний суд ООН приймає рішення, а за його виконанням слідкує Рада безпеки ООН. Тобто вона забезпечує виконання. Хто в нас в Раді безпеки ООН і хто в нас може все заветувати? Росія. Такий момент, на жаль, має Причому, місце. якщо я правильно розумію, то щодо відміни заборони Меджлісу, це хоча б реальна дія, яку вони можуть здійснити, то перестати фінансувати бойовиків на Донбасі не можуть, бо вони кажуть, що ми їх так не фінансуємо. Вони знайшли на шахтах ці свої буки, танки і таке інше. Тут ваша точка зору має право на існування. Так, це досить важко подивитися, потім проаналізувати, чи виконала сторона запобіжний захід. Але, скажімо, випустити кримських татар, які незаконно утримуються, це теж реальна дія. Так само, Але як вони відмінити кажуть, що наказ. вони законно утримуються. Але От, це реальна дія, це можна побачити, це можна відчути. Так чи- само, як заборона Меджлісу, ви праві. а чи можна побачити на Донбасі, чи у Криму якихось спостерігачів після рішення цього суду? Може, чи без Ради безпеки ми не можемо на це розраховувати? Тобто, щоб від імені Міжнародного суду ООН за мандатом його, напевно, ні. Тобто ми далі будемо говорити про правозахисні місії, як, наприклад, про моніторингова місія ООН з прав людини, яка в нас тут в Києві, ви знаєте, вже працює 3 роки. Будемо говорити про ОБСЄ на Донбасі. Ми можемо говорити, можливо, про окремі правозахисні місії в Криму, як, наприклад, місія Ради Європи, яка відвідала Крим. Але ні, за мандатом Міжнародного суду, тобто окремі місії, напевно, що не посилатимуться. Рада безпеки теоретично може це зробити, Навіщо але це все тоді? Я по-інакше поставив. Пане Антоне, я правильно розумію, що навіть виграш фактично суду – це лише моральне задоволення? ні. На Мені ваше... здалося, що хотіла Ні. сказати так і ні. Ні. Я все-таки думаю, що тут ситуація інша. Можливо, можемо мати проблеми з виконанням Росією рішення Міжнародного суду ООН. Але насправді Україна зараз в ситуації, коли міжнародне право – це той інструмент, який може грати на нашу користь. Тому що Росія його дуже жорстко порушує. І маючи рішення Міжнародного суду ООН, яке встановлює, що Росія порушує міжнародне право проти України, навіть в випадках цих 2 конвенцій, лише 2,
Фінансування тероризму і переслідування за етнічною ознакою. Вона називається про расову дискримінацію, Про расову але дискримінацію. расова Про дискримінація запобігання расовій дискримінації, вона включає всі ці моменти. Ми можемо говорити, що Російська Федерація входить у клуб держав, які не виконують рішення міжнародного суду. Держав-терористів. І Таких що? держав майже немає. підтримують Таких тероризм. держав майже немає у світі, які не виконують рішення міжнародного суду. І відповідно можемо говорити про те, що Російська Федерація з держави, яку Україна політично звинувачує у порушеннях, стає порушником в юридичному сенсі. І тоді ми можемо вести мову про те, що Російська Федерація потрібно її потихеньку, скажімо так, застосовувати до неї заходи в межах міжнародних організацій, обмеження участі, можливо, накладення додаткових санкцій. Тобто я майже впевнений, що міжнародне співтовариство не пропустить, не залишить поза увагою, як би ми не казали про зраду і про всілякі політичні моменти, якщо Російська Федерація не виконає рішення Міжнародного суду. Тобто, якщо в урядах інших країн прийдуть люди, які лояльні до Путіна, а це рішення прийме суд на користь України, не зможуть ці уряди проігнорувати його? Я думаю, що ні, через те, що це Міжнародний суд ООН. Міжнародний суд ООН у свідомості міжнародного співтовариства – це найголовніший судовий орган світу. Чому Російська Федерація приїхала туди зараз? Чому вона там працює? Вона могла сказати, я не приїду, наприклад. А вона розуміє, що не могла, тому що конвенція є, вона передбачає обов'язкову юрисдикцію. Чи правильно розумію, що цей виграш може бути аргументом продовжити і посилити ці санкції, які існують, і, скажімо, зняти з порядку денного питання про скасування санкцій, про які щопівроку ми чуємо, що можуть скасувати, хочуть торгувати, що це рішення буде таким аргументом, який не дозволить далі говорити про скасування санкцій. Чи все ж таки навіть наявність такого рішення не уможливить цю ситуацію, коли санкції можуть зняти? Якщо українській стороні вдасться виграти цю справу, ми всі в це віримо і сподіваємося, то санкції не будуть зняті, якщо Російська Федерація не буде виконувати рішення Міжнародного суду ООН. Я вам це гарантую. Тому що європейські держави, Сполучені Штати Америки, які зацікавлені в збереженні сучасного міжнародного правопорядку, просто не дозволять поплюжити рішення головного судового органу. Тому я сподіваюся, що ми можемо говорити не тільки про збереження, ми можемо говорити про набагато більш серйозніші посилення. речі. Абсолютно. Скільки нам чекати на рішення по попереднім вимогам України? Оскільки у нас слухання до 9 числа включено, до 9 березня, я думаю, що десь місяць-два, можливо, 3 Міжнародний суд ООН буде вирішувати це питання. На жаль, нам треба звикати до того, що міжнародне правосуддя, воно досить нешвидке. Хотілося б розраховувати 72 години. Тому декілька місяців, і напевно, що. І вони приймуть рішення щодо попередніх заходів. Потім буде юрисдикційна фаза справи. Що Тобто це мається на увазі? буде вирішувати це питання, чи має Міжнародний суд ООН юрисдикцію слухати цю справу, де Україна буде стверджувати, що має, бо наш представник вчора навів докази, що Україна 40 разів намагалася проводити переговори з Російською Федерацією. Російська Федерація буде казати, що ми не відмовляємося від того, що Міжнародний суд ООН може слухати такі справи, але Україна не виходила на нас, або виходила на нас з нотами українською мовою, чи якимось іншими речами. Тобто вони будуть... такі... Абсолютно. Вони скажуть, що ми А наші ноти погоджуємо. були українською мовою? Це казав представник Російської І Федерації. ви не сьогодні зрозуміли окремо, їх там, не що перекладали. їм треба було перекладати, це А витрата не часу, змогли, ресурсів. бідолаги. Ось. Януковича попросили. Так, там ще є один, але в нього погана українська мова. І якщо юрисдикція є, то потім буде рішення справи по суті. Це роки. 4, 5, 6. Всі 40 наших пропозицій були українською мовою. Я не знаю. Я Ні, кажу, це що просто ми один був з аргументів читаємо і російської слухаємо, сторони. що російська сторона каже, що Україна не так, як має бути, виходила на них з пропозиціями переговорів, і що певні ноти дипломатичні були написані українською У мовою. нас 1 хвилина, є запитання? Якщо не є, нема, в мене є тоді. Кажи. Як ви оцінюєте фаховість позову і тих, хто підготовив, і чи можете сказати, хто готував позовну заяву України? Я так розумію, що позовну заяву готували американські юристи, які уклали контракт з урядом України на представлення інтересів України у цьому Це ті, хто суді. представляють зараз? Так, це ті, хто представляють зараз. Ви можете знайти їхню назву всюди. Так, ми прочитали деякі онлайн, прізвища. так. І вони відповідали повністю за підготовку цього позову. Фаховість нехай оцінить Міжнародний суд ООН. Я сподіваюся, що фаховість задовольнить Міжнародний суд. Дякую. Це був Антон Кореневич, юрист-міжнародник. Сьогодні протягом 1,5 години обидві студії ми присвятили лише одному питанню. Це позову України щодо Росії до Міжнародного суду ООН
по 2 конвенціях щодо запобігання расової дискримінації. Це по Криму, і щодо фінансування тероризму це по Донбасу. З вами були Ірина Ромалійська. Осман Пашаєв. Ми кажемо вам до побачення і чекаємо, що ви будете приєднуватись до наших ефірів.